Привіт! Ми знову на каналі «Відкритий». І сьогодні програма «Hello Body», і з вами знову я, Альона Різник. Сьогодні з вами будемо танцювати танець, який називається регетон. Це латиноамериканський танець, схожий трошечки на наш хіп-хоп, але трошки більш сексуальніший, більш латинський. Тож, ми почнемо з вами з простих рухів, з пружинки униз. Будемо пружинити так, щоб наше тіло почало рухатися в такт. Поїхали! Разом зі мною приєднуйтесь, ми всі рухи будемо робити з вами разом, тож робимо все одночасно. Якщо ви тільки-но приєдналися, все одно танцюйте разом зі мною. Поїхали! 1, 2, 3, 4 і ще раз 1, 2, 3, 4. Наступним рухом буде рух у сторону. Ми робимо рух униз і в сторону, збираємо ніжки назад. І ще раз 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Пружинку нашу не покидаємо, ми пружинимо все так же униз і вверх, униз і вверх. І пружинка вниз, пружинка вверх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Можемо додати сюди корпус чи плечі. На кожен наш рух у сторону ми уводимо корпус назад і виростаємо з корпусом вперед. Ще раз, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед. Найважливіше сьогодні в нас з вами – це оця пружиночка вниз. Бо коли ми відчуваємо музику, ми повинні з вами бути з нею на одній хвилі. Тож поїхали ще раз. Назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед. Додамо ще один рух. Почнемо з вами рухатися не зі сторони в сторону, а більш по діагоналі. Правим плечем, лівим плечем. Правим плечем, лівим плечем. І ще раз. 3, 2, 1. Останній раз. Раз. І два. І три. І знову зі сторони в сторону. В сторону, в сторону, в сторону, діагональ. І правим плечем, лівим, правим, лівим. Ручки тримаємо перед собою і знову зі сторони в сторону. Раз, і два, і три, і чотири. Можемо замість корпусу, наприклад, додати сюди плечі. Для різноманіття. Вперед-назад, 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 вперед-назад. Швидкість, з якою ви рухаєте плечима, може бути різною. І повільною, і швидкою. Це залежить від вас і від того, наскільки ви готові рухати плечима швидко, чи повільно, чи настільки ви відчуваєте музику, під яку танцюєте. Можливо, біт вам підкаже. І ще раз, діагональ в сторону, і вперед, і ще раз. Зі сторони в сторону. Добре, ці два рухи вже в нас є. Ми продовжуємо рухатись надалі. І додамо з вами ще декілька кроків. Правою ніжкою ми робимо з вами крапочку вперед. Повернули, вперед, повернули. Знову не забуваємо про нашу пружинку. Ще раз. Вперед, повертаємось назад, вперед, повертаємось. 1, 2, 3, 4. Плече можна опустити униз, протилежно від ніжки, яку ви носите вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Переносимо вагу вперед, так, щоб ви трохи нахилялися. Раз, і два, і три, і чотири. І ще раз. Раз, і два, і три. Давайте з'єднаємо усі наші рухи разом. В сторону. Два. Три. Діагональ. І раз. І два. І три. І ще раз. 1, 2, 3. І крапочки вперед. Права ніжка. Ліва. Права. Ще раз. Права. Ліва. Права. Зі сторони в сторону. І раз. І два. І три. Діагональ. Раз. Два. Три крапочки вперед. І раз. Два. Три. І ще раз. 5, 6, 7. Баунс вниз. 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 І додамо ще один рух. Стегна по колу. Ми робимо з вами повне коло через коліна. Давайте пройдемо все по крапках. Ліве стегно вверх-назад.
правий верх, серединка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І плавно по колу з'єднуємо усі наші крапочки, так, щоб у нас вийшло гарне коло назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Зараз переносимо вагу на ліву ніжку, відриваємо праву ніжку від підлоги і переносимо вагу. 1, стегно пішло вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Додаємо сюди наше коло і у нас виходить 1, і 2, і 3, і 4, і 5, і 6, і 7, і 8. І зараз будемо обертатися навколо себе. Ліву п'яточку ми переводимо вперед, праву ніжку ставимо по колу. П'яточку вперед, ніжку по колу. П'яточку вперед, ніжку по колу. П'яточку вперед, ніжку по колу. І ще один раз. І раз, і два, і три, і чотири. Додамо сюди стегна. І раз, стегно пішло вправо. І два, і три, і чотири. І ще раз, раз, і два, і три. І додаємо сюди коло. І раз, і два, і три. І зі сторони в сторону. І раз, і два, і три, чотири. Діагональ. Один, два, три. Ще раз. І один, два, три крапочки вперед. І раз, і два, і три. І ще раз. І раз, і два, і три. По колу. І один, два, три. І ще раз. П'ять, шість, сім. Зі сторони в сторону. І раз, два, три. Діагональ. І п'ять, шість, сім крапочки. І один, два, три, чотири по колу, п'ять, і шість, і сім, і вісім. Тож сьогодні ми з вами танцювали запальний регетон. Ми ще раз з вами повторимо цю вправу спочатку і до кінця під мій рахунок. З правої ніжки управо через присяд вниз. І один, два, три, діагональ, і п'ять, і шість, і сім, і ще раз. Один, два, три. По колу. Один. Повільно. По колу. П'ять, шість. І швидко. І. Один, два, три, чотири на місці. П'ять, шість. Крапочки вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дивіться, ці вправи ви можете в будь-якому порядку робити. Тобто не обов'язково робити саме в такій послідовності, в якій роблю їх зараз я. Ви можете робити вправи у тій послідовності, які підказує вам музика. Танцюйте з музикою, будьте в музиці. І давайте ще раз з вами зробимо, але в іншій послідовності. Почнемо з діагоналі і поїхали разом зі мною. І один, два, три, чотири. Ще раз. Один, два, три, крапочки, вперед, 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 і ще раз, один, два, по колу, і один, повільно, два, і три, і чотири, і в сторону, один, два, три, чотири, п'ять, шість, крапочки, вперед, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, в сторону. І один, два, три, чотири, і п'ять, і шість. Діагональ. Один, і два, і три, і ще раз. І один, два, три, коло. І один, два, три, чотири, і п'ять, шість, крапочки. І один, і два, три, молодці. Тож сьогодні ми з вами танцювали запальний регетон. Продовжуємо танцювати надалі у стилі латина і будемо зустрічатися з вами частіше на нашому YouTube-каналі.
канал «Відкритий» і програма «Hello Body». Всім гарного дня! З вами була я, Альона Різник.